А чи знаєте ви, що прогулюючись парком можна зустріти справжнього сучасника динозаврів? Гінго білоба. Саме цю рослину записують у свідки мезозойської ери. Адже це дерево існує на планеті вже понад 300 мільйонів років і у свій час було дуже поширене. Проте льодовиковий період для цієї рослини став фатальним і більшість представників цього класу вимерли. Дивом зберігся лише один – Гінго дволопатевий, що прижився в Японії та горах Китаю. Именно в китайских манускриптах, которые были написаны за 3000 лет до нашей эры, впервые были описаны лечебные свойства этого растения. Оно использовалось как укрепляющее кровеносную систему, для улучшения памяти, слуха, зрения, а также сексуальной функции. У країнах Сходу це дерево являється священним. З давніх часів ченці висаджували його біля храмів та монастирів, а посадку завжди супроводжували пишною церемонією. Вважалося, що листя гінго-білоби, яке має схожість з розкритим віялом, втілює дві фази східної філософії – інь та ян – і приносить мудрість, добробут та здоров'я. В Европе его узнали только в 1690 году, когда врач голландского посольства Кемифер заинтересовался вот этим деревом с необычными листьями, похожими на традиционный японский веер. До речі, ця рослина має надзвичайно потужні цілющі властивості, що допомагають зупинити старіння організму. А друга назва цього дерева так і звучить – «дерево молодості». Згідно з науковими дослідженнями, відвар з висушеного листя гінго – це найкращий засіб, який стимулює кровообіг і розумову діяльність. А цікаві розповіді про незвичайні рослини не закінчуються. Чекайте чергову розповідь вже наступного тижня. Ольга Руда, Сергій Кравченко, спеціально для програми «Новий день».